Є у нас інформація щодо заробітної плати. Ми можемо подивитися також. Це інформація головного управління статистики у Запорізькій області. Ну, от як зростає. І, до речі, тут є цікава заробітна плата по окремих регіонах у серпні 2021 року. Ну, от ми можемо бачити середній рівень по місту Києву 20 тисяч гривень, Запорізька область 13 952 і Чернівецька найменше це 10 811. Ви можете розказати, от коли ми бачимо такі цифри статистики, реальна і номінальна заробітна плата, чим вони відрізняються для наших телеглядачів? Ну, в першу чергу, реально, це після обрахування інфляції, тобто це те, що те, скільки ви реально можете купити, ну, в такому загальному вигляді, скільки ви реально можете купити товарів і послуг за свою заробітну плату, реальна завжди буде нижче, ніж номінальна. Коли у нас там шалена інфляція, буває таке, що розрив між номінальною та реальною сягає і два рази, тобто я маю на увазі темпи росту. В цьому році ледь не найбільший приріст заробітної плати показує готельно-ресторанне господарство. Це пов'язано, а в минулому році у них був найбільший провал по зарплаті, тому що саме готелі і ресторани перші потрапили під удар локдауну, де вони були змушені людей відправляти на дві третини заробітної плати, відправляти на простій, а в цьому році вони запрацювали, людям дозволили ходити там в ресторани, кафе, відпочивати в готелях, відповідно, вже трошки заворушилася ця сфера, і в цьому році середня заробітна плата в цій сфері зросла на 43%. Тобто це ледь не найбільш показник. А з іншого боку, те, що треба відзначити, в минулому році ми всі, більша частина країни перейшла на дистанційне там навчання, роботу, і був дуже великий попит на послуги IT-фахівців, на IT-продукцію. І в тому році саме ця сфера показала найбільший приріст зарплат. При загальному падінні зарплати там зростали найбільше. В цьому році, коли народ уже почав і країна виходити трошки з дистанційного, повертатися в реальний, то темпи росту зарплат в IT-сфері значно скоротилися. Тому що зменшився попит на цих фахівців. Але я думаю, якщо знову вся Україна заїде в жорсткий локдаун і знову ми перейдемо на онлайн-життя, то ситуація повернеться до показників минулого року. Але це от такий дзвіночок, що економіка, вона якби, ну, вона миттєво реагує на якісь от такі поточні ситуації. Ну, просто продивилися, да, запрацювали ресторани, хопа, виросла заробітна плата. Зменшився попит на дистанційні якісь послуги, раз, і темпи росту заробітних плат в цій сфері зменшилися.